А це я кусочок вставлю у завтрашнє відео. Я хотів показати, як коли луна світить на море, і як воно блікує. А ну тань ти свого айфона, блін. Вчора показував вечірнє море. Зараз з Артухою йдемо. Проснувся сьогодні утром рано. Зараз йдемо на утрішнє море. Людей мало. Поки всі сплять. Юрчик ще спить. Ми з Артухою вийшли на утрішнє море. Нікого нема, тихо. Пісок не гарячий, а прохладненький. Да, Артуха? Що, огонь? Подышим чуть-чуть сейчас. Мы сейчас на пляжу. Артуха в песку играет. Да. Нагорнул я такую горку ему песку. Сижу, горну лопаткой. Я аж самому нравится. Це він сьогодні утром проснувся. Ми встали з ним утром, пройшлися по пляжу. Він довольний такий. Але зараз вода, я прийшов, переганяв машину трохи, ну вода. Ось дівчата скупались, кажуть, холодна. Прохладна вода, не така. Зараз я піду покупаюсь трохи. Хотів зробити підводну зйомку, ну блін, нема пакета. Ми виїхали тільки що в город, вивезли Аню на автобус. Я коли був. Так, тут такі, блін, спуски, підйоми. Будемо десь виїжджати, я покажу. Взагалі, такий подйом. Таня каже, ми вийдемо, каже, ні. Каже, будете ще толкати. А зараз жду, під'їхали, ще жду відкрити ворота і зажену машину. Ще якийсь діньочок другий, і ми будемо їжджати. Я вже накопався, якщо чесно. Ми приїхали, я припаркував машину. Це що то? Я два рази виїжджав, це як заїжджав, і це тільки що. Треба заїжджати отак. Попри одну руля різко Таня вирішила поіграти в волейбол. Крутить так треба, блін, що капець. Ну заїхав. Купили ми кілограм мороженого. Є так, я нарубенився, я взагалі з'їв, я не знаю. Юрчик щось там полискав, я Юрчика даю. Я чого не люблю, коли сейчас, родилась. Зараз Артуха проснувся, покормимо його і підемо на море. Ми їли морожене, а Таня? Я не можу, я Артура. А де ти бутилку заховала? Таня п'є. Я ж говорила, в сім'ї тільки я п'ю ще. Я морожене не люблю. Я як от Артухи, Артуху родила, розлюбила. А раніше я любила от це велике гран-при. Поняв, Юр? Це що таке? Ну, воно таке в рожки, і таке там джем, а я пам'ятаю, як ми в Луганську як їздили до Вови, чорне, як ми їли чорне, угольне. Чорне. Помниш, Юр? Ще коли дощ був, ми пряталися перебіжками. І таке чорне. Ти ж казала. Воно якесь приторне сильно. Воно чорне, угольне, казалося. Просто в шахті взяли і вимазали. Короче, ми зараз покормимо Артуху. Артуха проснувся. І підемо на море, так? На гречки ми сварили. Ну давай гречечку. Я подумав, знаєте що? Що? Можна взяти цей гречок, можна волейбол грати? Все, готово ще ми тоді? Так, кума поїхала. Надіюся, що ми дочнемося нашої нової кості. Ми вийшли зараз на море. Вийшли на море. Артуха в пісок зразу вже. Прийшли до цього до пляжа. Він такий закрив глаза. Деякий крутий в кепочки. О, відьорочка, то що треба. Зараз подивимося. З утра вода тепліша була, блін. А днем не сильно. Прохладна чуть-чуть. Зараз подивимося. Подумаємо, може візьмемо катамарана. Побачимо, як Артур себе буде вести. Обов'язково жилети. Де Артурка? Пахлава кукурудза йде. Знайшла лопатку? Давай. Реально, для мене тут це не такі, думаю, що тут мільйонери ходять віддихати. Реально. Я думаю, як ми тоді виходили. Вода? Ну що зглянемо. Ти вже готовишся?
Що, Тань? Пробити? Я здував частично. Юрчик готовить очки. Ну, під водою красиво, вообще, блін. Артуха, а ну, Юр, лови його. Іди сюди. Юрчик, воно з розовим кругом. Далеко не впливає. Артур покупався, вкутався. Аня дала таке, як воно називається, короче, з капюшончиком. І рубає палички. І я теж допомагаю йому. А я, кстати, скупався з часами. Ще показують 17-18, вроді все нормально. Написано ватер. Що ватер? То ли можна ватер, то ли не можна ватер? Ватер новий чи ватер є? Вийшов я зустріти Русю, зараз приїжджає вона. Нема де сісти, та жду її. Заказала таксі зі спуском, тому що сюди спускатися не кожен хоче. Бачу якесь таксі, але не пойму, Руся чи не Руся. І от під'їжджає. Виходжу, тут дівчинка теж приїхала хтось віддихати, а я завтра утром буду, завтра днем стану перший, тому що в понеділок уїжджаємо. І дівчинка теж заїжджають машини задом, виходить, на виход. Та дивлюся, чи Руся їде, чи не Руся. І каже, типа, що задом заїжджати, а там взагалі, там от так треба заїжджати. Взагалі в міліметрах. Кажу, да, задом, кажу, ми всі туди так заїжджали. Ну там реально вузько. Вона каже, а я вас знаю. Даже тут узнали. Так що, такі діла. Сьогодні теж одну із наших підписчиць зустрітили на пляжу. Махає, намахає. Дивлюся, оглядаюсь кругом, думаю, нам чи не нам? Кажу, нам? Вона каже, да, вам. Поздоровались, поговорили, з Києва вони. Вчителька, син її теж вчитель. Я вже знімаю сюди. Тепер я сніму. Таня своє закінчила. Диви, м'яско я принесла. Колбаски порізала, сирочок, айсберг. Зараз ми робимо тим салатик, я вже навіть замарінувала лучок. Ми просили. Я говорю, давай візьмемо, Юр, 200 бутылок. А, я ще за пивасик будемо звільнити. Бо я знаю Русю, вона почне, коротше, що це видумає. Нас Куманя кормить, Руся кормить. І м'ясо. Юра, нас все на нас скажуть. Чи ми взагалі ще гірше? Мало що. Я це швидше не забила, да. А Таня ждала нас, я вийшов. Я ждала, заникалась та й стою. Юрчик, що ти? Я ще навіть фен взяла. Я шникаю. Ліся. Я фігію, це женські сумочки. Я думала, Аня з сумками приїхала більшими, так Аня з ребенком. Ну, а, ти хавки стільки при... А ну-ка. Я все думала, прийшлю, а вже смисл підіслати, якщо... А ну витягуй, що там таке? Розпаковка. О. А, на дереві? На якому дереві? Альбом, на сумочках. А, це альбом? Фотками. А ну покажи, головне. Там брікує, постав рівно. Отлично, я написав. А, ну-ка. Новий пост із економом. А, це оця фотка, де середні дороги, де я розчищав дерева. Так, і... да, коли ми рішили в Умань поїхати. А, і вон машини забиті. Воно, під лівою цицькою покажи. Так, Юра, цицькою. Блін, а, це де розчищали? Ще не буду з тобою общатися більше. Не буду з тобою общатися. Ні, класно. Ой, красота. Ну, це мастер. Ребята, це же мастер. Давайте вже. Це ти робиш, да? Так? А це що? А це ти хлопчик Юра. Ти ж просто показуєш. А я біжу за Артура, видиш? Юрчику показую, як прыгать. Ну ти... Прикольно. Юрчик, вставай з того телефону. Ні, ну Руся молодець. В трусах, та що? Ти ж на пляжу, я теж в трусах. А це там не на заставці стоїть. Привіт, Зачем? Ой, це класно. Ага, ота класно. О, а це будуть кепки краще. Ні. Ні? Ой, ти ж запомнішний. О, вам все, ледя. Ледя. Красиво. Ой, ти гля, да, ага. Така? Що тут топає там? Все, Артур. На, включи. О, Артуха, все красиво, да, десь? Ага. О, це з Яною, Сашунька, день рождения. Боже, ти колбосить, ти дика. От я не люблю, коли ти Юрчика на лисо бреєш. Нормально. Не треба більше. Ну, оце ти краля. Зяна. Це щось ми там сянкою кролювались. Руся, ну вообще, красота. Русь, спасибо. Огромное. Пожалуйста.
Я в Инстаграме сниму, и тебе отмечу. А сейчас будем хавать. Короче, мы поели. Руся привезла нам. Спасибо, нагодувала, а то ми тут бідні біля моря, нічого нема на місці. Їли один кефір. То Аня приїхала, нагодувала, то Руся приїхала, нагодувала. Так що? Що ви мали привезти ще, крім їди? Ні. Спасибо. Доїдаємо, а я зараз беру Артуху. Артуха, пішли. Так що, сьогоднішній вечір, все. Пока. Уже 4. Так, Артур, все, давай.